Ми вітання у прямому ефірі. Випуск новин «Факти» у студії. Я Катерина Булучова. 29 січня в Авдіївці Донецької області позиції українських військових було атаковано. Тиші не чути вже четверту добу. Сьогодні в місті немає світла, багато де відсутні комунікації та опалення. Зараз в багатьох областях України збирають гуманітарну допомогу жителям Авдіївки. Одеська область не стала винятком. Допомогти може кожен. В Одесі триває збір гуманітарної допомоги жителям Авдіївки, де зараз немає комунікацій, світла, а температура у домівках не перевищує плюс 17 градусів. Аби допомогти мешканцям населеного пункту Донеччини, під стіну Одеської обласної державної адміністрації привозять продукти та речі першої необхідності. В основному збираємо, бачите, от коробки стоять, це лікарства, медпрепарати, продукти питання і теплі речі. На даний момент спільними зусиллями жителів Одеської області та одеських підприємств вже вдалося зібрати 7 теплових пушок, велике кількість розкладушок, 20 тонн дизтопліва з матеріального резерву, 800 літрів масла і тосола. За словами організаторів, мешканці Авдіївки також потребують свічок, теплого одягу, генераторів, мобільних телефонів для зв'язку, палива, подушок, матраців та медикаментів. Збір гуманітарної допомоги триватиме біля ОДА на проспекті Шевченка, 4, до 18 години 2 лютого. А вже вночі колона з допомогою вирушить до Авдіївки. За довідками ви можете звернутися за телефонами, які побачите на екрані. Тетяна Безпоясна надасть необхідну інформацію підприємствам. А Володимир Клець розповість подробиці особисто мешканцям Одеси. Євгенія Швіц, «Факти». В Одесі заявили про готовність прийняти дітей з Авдіївки Донецької області. Мер міста Геннадій Труханов зобов'язав дитячий спортивно-оздоровчий табір «Вікторія», який знаходиться в районі вулиці Дачі Ковалевського, у прибережній зоні, бути готовим забезпечити дітвору житлом і харчуванням. Одеська міська влада вже озвучила свою пропозицію колегам з Авдіївки. Проте поки адміністрація Авдіївки не дала точної відповіді. Спортивно-оздоровчий табір готовий прийняти до 200 дітей. Витрати на проживання покриють з бюджету міста, повідомили в мерії. Ми гарантуємо розміщення дітей в дитячому оздоровчому таборі «Вікторія», де вони зможуть перебувати в безпеці. Для них будуть організовані не тільки відпочинок, а й навчальні програми, уточнила віце-мер Одеси Зінаїда Цвірінько. І у продовження теми. 1 лютого в Одесу прибув літак з пораненими бійцями з Авдіївки. Усього було доставлено 13 військовослужбовців. Двоє з них зараз перебувають у важкому стані, потребують реанімації. У бійців переважно осколкові поранення. Карети швидкої допомоги доправили військовослужбовців у військово-медичний клінічний центр Південного регіону. Наразі медики борються за їхнє життя. В той же час Одещина попрощалася з 31-річним командиром десантно-штурмового взводу молодшим сержантом Романом Гульченком, який загинув під час проведення бойових дій біля Авдіївки. Траурна церемонія пройшла в місті Татарбунари, звідки Роман був родом. Вдома у нього залишилася 6-річна донька. На контрактній службі з 2008 року. З 2014-го він виконував бойові завдання у зоні антитерористичної операції. Бійця ЗСУ посмертно відзначив високою державною нагородою орденом «За мужність» президент України Петро Порошенко. Це друга нагорода загиблого воїна. Перший орден він отримав за те, що відзначився в боях під аеропортом Донецьку і в Дебальцеве. Першого лютого відбулася чергова сесія Овідіопольської селищної ради, на якій депутати відмовилися реалізовувати право на отримання земельних ділянок воїнам АТО. Більше про це знає наша знімальна група, яка побувала на засіданні. Понад 30 питань необхідно було розглянути і ухвалити за ними рішення на лютневій сесії Овідіопольської селищної ради. І практично всі рішення були успішно прийняті. В тому числі був затверджений план соціально-економічного розвитку селища на 2017 рік. Комплексна соціальна програма захисту населення, а також був знижений єдиний податок для фізичних осіб на 2017 рік з 20 до 10%. Проте рішення, що стосується реалізації прав 6 учасників АТО на отримання земельних ділянок, депутати не ухвалили. І це викликало велике обурення у бійців, які були присутні в залі. Щоб ми не подали заяву на цю ділянку, і вже було б все тихо, крито, і цю ділянку ви простерігали. А де у вас докази того, що ви зараз це робили? А де докази того? Я вам скажу, 10 років нічого не робив. Я вам скажу друге, чого депутати цієї каденції зараз, цієї каденції тільки 5 чоловік нових, а старі, що так сильно голосують проти?
Ви знаєте, чого вони голосують проти? Цього, що в той каденції приходив інвестор, який обіцяв вам там построїти будинки. На це голова селищної Відіопольської ради відповіла. Різні пропозиції були, різні. Але жоден депутат не взяв на себе це, бо це єдина земельна ділянка, яка знаходиться в такому привабливому місці. І не дали цю землю ні одному інвестору, тому що депутати не підтримували ці пропозиції. На сьогоднішній день на цю земельну ділянку мають право і громада селища Відіополь, які тут живуть і мають дітей, і ходять в селищну раду щодня. І ми всім однаково відповідаємо, що сформованих ділянок у нас немає для будівництва житлових будинків. Присутній в залі юрист Максим Троц заявив, що учасники АТО абсолютно законно подали заяви на отримання земельних ділянок на території, яку в Відіополі називають «Козацьке поле», оскільки напередодні з нею було знято кадастровий номер. На що відповів мені Держгеокадастр? Держгеокадастр України за підписом виконуючого голови Цвяха про те, що зазначено кадастровий номер при розгляді мого запиту був знятий в зв'язку з тим, що було виявлено помилка. А я вам хочу зазначити як юрист, чому було виявлено помилка? Тому що на протязі 10 років Відіопольська селищна рада не зареєструвала за собою право комунальної власності. На це голова селищної ради відповіла, що на даний момент підписано договір з науково-проектним інститутом міста Києва, який робить новий генеральний план у Відіополя. А після його формування заяви воїнів АТО будуть задоволені. Треба зробити генеральний план, затвердити документацію і надати хлопцям готові рішення сесій, які будуть законними, якими вони зможуть оформити землю безпроблемно. Але воїни АТО владі поки що не особливо довіряють. Кормят обещаниями, власть ничего нам не дает. То есть мы ходим, общаемся, говорим, да, хорошие ребята, мы чтим, мы помним все. Но дальше слов дело не идет, к сожалению. Потом, ваше право не реализовано? Не реализовано, никаким образом. Да, и была ситуация, когда встал вопрос об одном земельном участке, конкретно его предлагали мне и попу Московского патриархата, приняли такое решение, что мне отказать, дали этому священнослужителю, который сейчас на данный момент по факту его в Видиополе нет, и говорят, что эта земля продана. Все. То есть мы все понимаем, что навстречу нам только пока идут на словах. А тим часом 32 гектари благодійної землі на березі Білгородністровського лиману вже 10 років офіційно залишаються безгосподарними. Ганна Терзівець, Андрій Волков. Факти. Між Одещиною та програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй підписано угоду про партнерство щодо впровадження проєкту «Сталий розвиток сільських територій Чернівецької та Одеської областей». В документі зазначається, що західні партнери з Агентства розвитку Австрії виділяють півмільйона євро на поліпшення рівня добробуту та життя найбільш уразливих груп населення двох областей. В рамках проєкту буде реалізовуватись 9 мікропроєктів енергозбереження та енергоефективності у закладах освіти і стільки не сільськогосподарського напрямку. Йдеться про організацію навчання для фізичних осіб-підприємців та фінансування купівлі обладнання для здійснення їх діяльності. Також заплановано підтримку ініціативи окремих галузей Лиманського району, створення сільськогосподарського кооперативу та надання фінансової допомоги. Загалом буде охоплено більше 150 тисяч осіб, які проживають в обласних центрах та принаймні 18 сіл, селищ та районів. Программа работает с 2008 года. 6 районов у нас осталось еще, которые были с 2008 года, и сюда добавили еще 5 районов. Мы брали в основном районы, это районы Бессарабии, юга Одесской области, и районы севера Одесской области, которые являются наиболее депрессивными. Да. І до інших тем. В Одесі в районі 6-го кілометра Овідіопольської дороги оперативна група затримала автомобільних злодіїв. Зловмисники орудували на автостоянках промтоварного ринку 7-й кілометр. За інформацією ЗМІ, аби затримати злочинців, поліцейським довелося зіштовхнути автомобіль переслідуваних на узбіччя. Очевидці розповіли, що під час арешту прозвучало кілька пострілів. На даний момент з'ясовується, хто саме застосовував зброю.
У працівниці харчоблоку в одеській школі номер 55 виявили туберкульоз. Її госпіталізували в тубдиспансер, а в навчальний заклад прибули представники міськради та Держхарчслужби. За словами директора муніципального департаменту освіти Олени Буйневич, результати обстеження, які підтверджують закриту форму туберкульозу, співробітниці харчоблоку були отримані ввечері 1 лютого. При проходженні медичного огляду влітку у неї ніяких ознак не виявлено. Здорова. Хвороба виявлена при підозрі на пневмонію після перенесеного ГРВІ. За словами медиків, небезпеки для дітей і інших працівників немає, тому в обмеженні навчального процесу немає необхідності, зазначила Буйневич. Проте, за її інформацією, у школі проводяться профілактичні заходи. Нас консультують фахівці протитуберкульозного диспансеру. Протягом 2 днів педагогами і лікарями будуть проведені збори у всіх класах, а також загальношкільні. Батькам роз'яснять порядок дії в школі і дадуть кваліфіковані відповіді на хвилюючі питання. 4 лютого відзначається Всесвітній день боротьби проти раку. Головна мета – підвищення обізнаності про онкозахворювання, як про одну із найстрашніших хвороб сучасної цивілізації. В Україні злоякісні новоутворення вражають кожного 4-го чоловіка і кожну 6-ту жінку. За розрахунками фахівців, до 2020 року кількість хворих на рак в Україні перевищить 200 тисяч. Україна посідає 2-е місце за темпами поширення раку в Європі. За останні 10 років кількість онкохворих зросла на 25%. Рак молочної залози – найпоширеніше злоякісне новоутворення серед жінок. У світі щорічно діагностується близько 1 мільйона нових випадків даного захворювання. І кожен рік від нього помирає близько 500 000 жінок. Одеса займає лідируючу позицію в Україні по смертності від раку молочної залози. Вже 4 роки в Одесі працює унікальна програма профілактики онкологічних захворювань. Процедура мамографічної діагностики проводиться, наприклад, в поліклініці номер 6. Безкоштовно та дозволяє багатьом жінкам попередити розвиток захворювання. За тільки 16-й рік ми побачили 8 тисяч чоловік. Із них 200 мужчин і остальні жінки. Із цих 8 тисяч чоловік була знайдена патологія у 3 тисяч, ну там десь 2994, ну тобто без нескольких чоловік 3 тисячі, із них 54 патологія у мужчин. У 50 жінок знайден рак первой, второй, третьей, четвертой стадии. 25 это была первая, вторая стадия. Вы прекрасно понимаете, что такое первая стадия. Первая стадия – это когда после операции, естественно, женщина на долгие годы вообще забывает об этой проблеме и, может быть, вообще уходит даже без лечения. А вот третья, четвертая – это было там 18 человек, третья, четвертая стадия. Это уже, конечно, не все были прооперированы, кому уже возможно было, но это печально. Почему? Потому что все это надо, диагностика раковых заболеваний, она имеет смысл, когда она профілактичний, тобто вона на ранніх стадіях. Третю позицію за поширеністю в Україні займає рак простати. Щороку реєструють приблизно 6,5 тисяч нових випадків. Особливість раку передміхурової залози полягає в тому, що злоякісне утворення розвивається дуже повільно. Тому після 45 років чоловікам потрібно обов'язково проходити огляд і регулярно здавати аналізи. Чим раніше буде виявлена хвороба, тим більше шансів на успішне лікування. В нашому місті обслідувано более 11 400 мужчин с доброкачественной гиперплазией предстательной железы, 11 480. Среди этого контингента больных в 1300 случаях выявлены повышенное содержание простат-специфического антигена. Эти пациенты после учета данных обследования в значительной мере, в большинстве своем, были направлены для проведения биопсии предстательной железы, то есть забора тончайших столбиков материала из ткани предстательной железы для отдельного гистологического исследования с целью уточнения или верификации диагноза в тех случаях, когда это необходимо. Анастасия Заволока, Роман Прийомихов, «Факти». Якщо ви маєте почуття гумору, ця подія саме для вас. 24 і 25 лютого Одесу накриє лавина сміху. Відомий одесит, заслужений артист України Олег Філімонов публічно на місяць раніше відзначить свій 65-й день народження. І у досить незвичній формі ювілейним бенефісом в Одеському українському музично-драматичному театрі. Незадовго до самої дати подію, як годиться, зібралися обговорити всі друзі Олега Філімонова. Саме вони, як зізнався сам артист, і підштовхнули його на таку авантюру у фестивальній формі відзначити свої іменини.
Как появилась мысль? Появилась мысль этого бенефиса. Мы сидели в очередной раз у нас в офисе, друзья творили очередную нетленку, вот, в виде очередной пьесы. О пьесах мы обязательно сегодня еще, то есть, просто в обязательном порядке поговорим, вот. Но и вдруг Алекс сказал, говорит, слушай, Филимон, у тебя же, кажется, день рождения скоро приближается. Это надо превратить в культурологическое событие, сказали мне друзья. Культурологическое событие. Ну, я говорю, а как превратить в культурологическое? Они говорят, ну, надо что-то придумать такое, чтобы хибиш, чтобы как-то вокруг этого всего. Ребята придумали замечательную форму. Форму бенефиса, во-первых. Но это как бы форма придумана не нами и давно. А они придумали вот собрать друзей. Собрать друзей в основном из нашего цеха. Из юмористов. Аби не перетворювати все в балаган, артисти вирішили не робити поодинокі концертні виступи, а об'єднати всі творчі замальовки в єдиний спектакль із спільною сюжетною лінією. Враховуючи, що білети на два концертні дні 24-25 лютого майже всі розкупили ще задовго до прем'єри, артисти замислилися над додатковим днем ювілейного бенефісу, якщо графіки інших зірок, задіяних в спектаклі, це дозволять. Ми поки не можемо сказати там зі 100% гарантією, но судя по інтересу, який це викликає, и даст Бог, вы напечатаете и тоже об этом, обо всем расскажете, может быть, действительно этот интерес как-то многократно увеличится, и мы будем думать о том, как сделать. Понимаете, здесь вся сложность в том, чтобы всех собрать. Як тільки можливість з'явиться, додатковий концерт обов'язково проведуть. За інформацією одеситів, просять слідкувати на сайті Українського театру. Із Сіетла до Одеси безпрецедентний концерт пройде на сцені Одеської філармонії. 2 і 3 лютого перше в Одесі один за одним прозвучать перший і другий концерти Шостаковича. Програму виконає Національний Одеський філармонійний оркестр під керівництвом диригента Хоберта Ерла. Звучатиме також віденська класика Гайдна в тандемі з шедеврами 20-го століття. Ідея влаштувати такий концерт належить молодому музиканту родом із Одеси Олексію Семененку. До цього перший і другий концерт Шостаковича в такому задумі і у виконанні Ані Семененка чули лише сіетлівці. Більше його ніде не повторюватимуть. Поскольку я уже сыграл и выучил, то было жалко оставить его. Хотелось показать, еще раз сыграть, а во-вторых, в родном городе, чтобы показать народу и, вот, и музыкантам тоже. Мы играем первый концерт достаточно часто, но второй концерт не звучал как минимум 30 лет в нашем городе. И я его тоже дирижирую впервые, и большинство, наверное, 95% музыкантов на сцене играют это впервые тоже. Потрясающее сочинение, просто потрясающее. Она совершенно другая, чем первый концерт. И вот чем она тоже, то и интересная. Это более поздное сочинение Шостакович. Синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів прогнозують потепління в Одесі, яке почнеться вже 3 лютого. Повідомляється, що у цей день в Одесі та області буде хмарно з проясненнями. Істотних опадів не очікується. Вночі та вранці на місто опуститься туман. Очікується невеликий південний вітер силою 5-10 метрів на секунду. Температура в день складе 4-6 градусів тепла, вночі опуститься до 0-2 градусів морозу. Синоптики попереджають водіїв, очікується ожеледь. В області в день температура підніметься до 3-8 градусів тепла. Вночі стовпчик термометра опуститься до 0-5 градусів морозу. У наступні дні очікується потепління до 9-10 градусів тепла, але при цьому місцями дощитиме. І на цей час у мене вся інформація. Дякую за увагу і хай вам щастить!